До України повернувся ув'язнений в Ірані моряк Андрій Новичков. Прилетів в аеропорт Бориспіль сьогодні вранці. Почувається він добре. Нагадаю, 2 роки тому українця затримала іранська влада за підозрою у вбивстві. На одному з місцевих суден чоловік працював помічником капітана. Між ним і матросом стався конфлікт, після чого останній опинився за бортом і загинув. Влада Ірану звинуватила у цьому українця. Йому загрожувала страта. Але днями Новичкова обміняли на іранського шпигуна, повідомили представники українського МЗС. Зараз він вирушає додому в Одесу. Да хоть пешком. Дайте 10 минут, я побегу. А звонили до бабусі? Нет, еще. Сначала домой, а потом посмотрим. Работать надо. Надо немножко долгов раздать. За 2 года поднакопилось.